Починаємо тиждень разом. Глянемо перші новини. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. Двох українських військових поранили на сході країни незаконні збройні формування. Один армієць у тяжкому стані. Минулої доби було 4 порушення режиму тиші. Поблизу Широкиного противник стріляв із заборонених мінометів 120-го калібру неподалік Золотого 4 і причепилівки з гранатометів і стрілецької зброї. На Луганщині ворожий безпілотник перетнув лінію розмежування. На ворожі обстріли армійці відповідали вогнем. Пам'ять захисників, які загинули за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, вшановували напередодні. 29 серпня – річниця Іловайської трагедії, найбільш кривавої за весь час війни на Донбасі. Тоді, у серпні 2014-го, у зоні Іловайська загинули 366 українських бійців. Понад 400 зазнали поранень, більш як сотня потрапили у полон. І 150 і досі вважають зниклими безвісти. Наш Ігор Левинок поспілкувався з тими, хто пройшов пекло Іловайська. А скільки років вам? 34. Звідки ви родом? Родом з Донецька. З самого Донецька? З самого Донецька, Кіровського району. Павло народився і виріс у Донецьку. І він той, хто влітку 2014-го першим пішов у військкомат, аби захистити свій край. З мамою говорили, вона там розповідала, що... Я її бачив годів 3 назад. Що, ви не знаєте зараз? Ні, немає ніякого, ні зв'язку, нічого. Не знаєте, там що... Связь тепер Фінікс, то немає з нею зв'язку ніякого. А бачив годів 3 назад. Ага. А брата з часів війни зовсім не бачив рідного. Павло був там, Іловайськ. Гарячий серпень 2014-го. Трохи знітився, коли зайшло про те бойовище. Це була наша неопитність. Ну і на те время відсутність зв'язку. Це саме велика проблема була. Між військами не було ніякого толкового, взагалі не розуміли, де які знаходяться війська, де свої, де чужі. Це все робили почти з мобільного телефону. Він вийшов із того пекельного оточення. Кілька днів без води пробиралися полями у соняшниках. Згадувати ті події без сліз тяжко. А що вас зараз до сих пір ще тримає в окопах? Біда за рідну державу. За тих друзів, які в мене, хто є ранений, він без ноги ходить по дворі, один з паличкою ходить. Один умер у мене на руках, ще як виходили з Іловайська. Йому пахову вену вскрило в осколок. Він умер у мене на руках практично. Я до нього підбіг, він в той момент тільки сказав останні свої слова: «Хлопці, уходьте, мені все». Ми тільки вийшли, понятне діло, що він там де сидів під деревинкою, так і сидів. Бої за Іловайськ стали наймасштабнішою військовою операцією України з моменту відновлення незалежності і водночас найбільшою трагедією української армії. Генпрокуратура цього тижня зробила заяву. Росія заздалегідь планувала розстріл українських військових. Керівництво Збройних сил Російської Федерації фактично вводило поступово в оману і заманювало наших військовослужбовців в так звані зелені коридори, мається на увазі, для того, щоб ми погодились на умову виходу по безпечним коридорам. Водночас вже під час переговорів облаштовувались вздовж узгоджених маршрутів, засідки, укріплення позицій для того, щоб подальшому здійснити віроломне вбивство. В матеріалах кримінальних проваджень зосереджені численні докази, як свідчення, так і фотодокази наявності таких дій, що після того, як наші військовослужбовці склали зброю і не могли вести бойових дій, не могли захищатися, вони були розстріляні представниками Збройних сил Російської Федерації. Із Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Володимир Зеленський зустрінеться з Джо Байденом 1 вересня. Зустріч українського та американського президентів перенесли на прохання американської сторони, адже 31 серпня спливає час, коли США мають вивести свої війська з Афганістану. Згідно з програмою візиту, Зеленський 2 дні пробуде у Вашингтоні, а 2 вересня відвідає Сан-Франциско. В рамках цієї поїздки планують підписати документи щодо оборонного партнерства, а також щодо співробітництва у космічній сфері.
Близько 100 країн, зокрема й Україна, планують продовжити евакуацію з Афганістану після 31 серпня. Держави підписали спільну заяву та отримали запевнення від талібів у тому, що ті випускатимуть за кордон осіб із документами на право в'їзду до будь-якої з цих країн. Ще напередодні іноземні держави заявили про завершення евакуації цивільних із аеропорту Кабула. Водночас їхнє керівництво визнає, що не в змозі забрати всіх, навіть власних громадян. За два тижні тільки США вивезли з Афганістану понад 100 тисяч людей. У Кабулі новий вибух рвонуло вдень поблизу аеропорту. Як з'ясувалося, це американці ракетним ударом знищили смертника на автомобілі, начиненому вибухівкою. За інформацією розвідки, бойовик ісламської держави Хорасан мав підірвати себе під час евакуації військових біля литовища. За повідомленням ЗМІ, унаслідок цієї операції загинули 9 цивільних, зокрема 4 дітей. Одна людина загинула у США через потужний ураган Іда. Шторм четвертої категорії набрав сили і вдарив по Луїзіані. Найбільше перепало місто Новий Орлеан. Там затоплені дороги та пошкоджену інфраструктуру. Без світла у регіоні залишилися понад 500 000 споживачів. Через небезпеку підтоплення жителі узбережжя Мексиканської затоки евакуювали, а підприємства зупинили. За прогнозами синоптиків, Іда може стати для штату найпотужнішим ураганом за понад 1,5 століття. Під час лісових пожеж у Каліфорнії утворився вогняний смерч. На аматорських кадрах видно вихор полум'я заввишки кількадесят метрів. Рятувальники намагалися його загасити за допомогою бульдозера і пожежного гвинтокрила. До подолання стихії залучили щонайменше 1,5 сотні вогнеборців. Від середини літа США потерпають від лісових пожеж. Стихія охопила одразу кілька штатів – Каліфорнію, Орегон, Айдахо і Аляску. 9 медалей, 2 з яких золоті, здобули наші спортсмени на Паралімпійських іграх у неділю. Оксана Зубковська перемогла у стрибках у довжину, Роман Полянський – у веслуванні. Української збірної також 5 срібних медалей і 2 бронзові. У загальному заліку Україна зараз на 5-му місці. Загалом паралімпійці мають 43 нагороди. Ігри в Токіо завершаться 5 вересня. На Київщині люди з інвалідністю змагалися у спортивній риболовлі. Ця першість вже стала традиційною, долучаються і поранені на сході військові. Найкращі рибалки братимуть участь у міжнародних змаганнях. Як вудка та поплавок сприяють реабілітації, розкаже Ольга Клюєва. А це хто у вас? Лотва. Олександра Дорошенка в житті 2 пристрасті – мистецтво і риболовля. Народний художник ще в дитинстві отримав інвалідність через травму хребта, після чого його світ на багато років обмежився стінами квартири. Каже, користь від таких змагань для людей з інвалідністю важко переоцінити. Це класна реабілітація, тому що це спілкування з природою, рух, життя. Виїзди на природу має велике значення. Чемпіонат зі спортивної риболовлі для людей на візках на Жуковому острові проводиться 12 років. Тут усе пристосовано до того, щоб змагання проходили в зручних і безпечних умовах. Доступно для людей на коляски. Тобто нема сходин, пандуси. Мета – показати, що ці люди можуть жити на рівних з іншими. Тому що спортивна риболовля – це одне з небагатьох змагань, де людина на візку відчуває себе рівним з звичайною людиною. Тренери і судді змагань у захваті від успіхів учасників. Починалося з 2-3 рибок, а закінчувалося 1,5-2 кілограми риби, пойманого за дві години ловлі. За 12 років настільки виросли, що ми можемо їхати в будь-яку країну і змагатися в таких змаганнях, які проводяться по Європі. Після початку війни на Донбасі лави рибалок на візках поповнюють військовослужбовці, які отримали поранення в зоні бойових дій. Володимир Горенко захищав Дебальцеве і допомагає зараз братам по зброї повернутися до повноцінного життя. Хочеться допомогти тому чоловіку, який отримав там увечі або ранення якісь, тому що насправді дуже цим людям тяжко психологічно. То есть, если у них уже нету там каких-то конечностей или какие-то ранения, вот, и этим людям просто необходимо помогать и выделять какое-то внимание и морально, и психологически, ну и физически. Попри користь та популярність спортивної риболовлі серед людей з інвалідністю, земельну ділянку, на якій проводять чемпіонат, спортсмени можуть втратити. Адже базу, яка знаходиться серед елітних маєтків у Конча-Заспі, намагається привласнити приватна компанія. Тож, окрім організації змагань, активістам доводиться відстоювати свої права. Ольга Клюєва, Сергій Коваль, новини, телеканал «Інтер». Поки що це все. Наступний випуск буде о 8:00. Тоді побачимось.